Уявіть собі ситуацію. 8 березня, 9 година ранку. Я стою з цією чарівною пляшечкою, ще з деякими покупками, начебто там була ще морська капуста, гірчиця і дитяче пюре. Начебто так. Підходить якийсь чоловіченьок і дивиться спочатку, да, мої покупки, які їдуть по ленті до продавчині. І потім на мене, так знаєте, загадково якось. Не начебто йому там сподобалося або ще щось. Такий якийсь погляд, сповнений питанням. Я не розумію, чому він так подивився. Приїжджаю додому, викладаю всі ці покупки на стіл, цю ж пляшечку кладу. А мама мені каже, а нафіга ти її купила? Я не розумію, що я там не то купила. Кажу, що? Вона каже, чекушку. Я кажу, що? Яку чекушку? Мама, ти що? А потім дивлюсь, а оцей прекрасний оцет для суші дійсно нагадує чекушку. І потім я зрозуміла думки того чоловіка. Він, напевно, думав, що якась акція до 8 березня, що о 9 ранку всім жінкам, напевно, продають алкоголь, ну, чекушечку, да? Боже, виробники, ви не могли б зробити якусь іншу пляшечку, щоб я оце так не осоромилась перед тим чоловіком, як мінімум?